Доброго вечора. Сьогодні в нашому залі прозвучить незвичний концерт, тому що він об'єднує музичні твори різних стилів та епох. А також свою майстерність вам продемонструють два диригента. Відкриє наш концерт Моріс Равель, французький композитор епохи імпресіонізму. Хоча таким сам себе він не вважав. Напевно, титул «імпресіоніст» буде занадто вузьким для того, щоб зрозуміти весь масштаб творчості цього композитора. Равель мав іспанські корні і дуже захоплювався музикою Ісака Альбеніса. Тому його найбільше вабило саме іспанська культура. І тут трапилась нагода, про яку Моріс Равель казав. У 1928 році на прохання пані Іди Рубінштейн я склав болеро для оркестру. Це танець в дуже помірному темпі, абсолютно незмінний як мелодійно, так гармонійно і ритмічно, причому ритм безперервно відбувається барабаном. Єдиний елемент різноманітності вноситься оркестровим крещендо. На репетиції багато колег висували свій скепсис, тому що їм здавалося, що цей твір ніколи не захопить публіку. Але після прем'єри «Болеро» стало символом творчості Равеля, і його ім'я пролунало і лунає до сьогоднішнього дня на весь світ. Твір написаний у цікавій формі тембрових варіацій, де тема незмінна, але вражає, як композитор уважно ставиться до кожного інструмента і буквально як живописець-імпресіоніст розмальовує головну мелодію. Моріс Равель, «Болеро» у редакції для духового оркестру. На сцені духовий оркестр коледжу Дніпропетровської академії музики імені Глінки, художній керівник і диригент Рима Литвиненко.
італійський композитор Джаркарло Газані, пристрасний шанувальник латиноамериканської музики. Великий досвід в області диригування дозволяє композитору вміло поєднувати різноманітні тембри, де кожен інструмент не тільки додає свою фарбу, а також має яскраву мелодію. Особливо цікаве, як італійський композитор вдало поєднує різні стилі. Наприклад, це традиційні ритми самби і румби з'єднуються з джазовими акордами та солюючими трубами. Джан-Карло Газані, листівка з Куби. Диригент Віктор Гавриченко. Thank you.
іспанського композитора Мануеля Пенели «Дика кішка» з прем'єри у 1916 році по 1921 за 5 років свого існування витримала більше 2000 постановок. І потім була забута аж на цілих 70 років. І ось сьогодні ця музика нарешті зайняла своє почетне місце в історії. Сюжет опери побудований на традиційних іспанських літературних мотивах за участю ножів, биків, циганок, тирадорів та танців фламенко. Тому музика має такий яскравий характер з використанням народних ритмів і інтонацій. Мануель Пенела, іспанський марш з опери «Дика кішка». Джазових ансамблів. І тому його твори наповнені блискучою цирковою енергетикою та запальними ритмами. Джон Гласен, завіса. Thank you.
поїзд, який прямує від станції Санкт-Моріс до міста Цермат в швейцарських Альпах. Це сама поетична поїздка, яку можна тільки собі уявити. Пасажири цього експреса можуть бачити різкі хребти Альп, льодовики, озера, тунелі та багато химерних невеличких міст Швейцарії. Поїзд має репутацію найповільнішого у світі, щоб туристи змогли насолодитися усіма красотами цього шляху. Композитор Ларі Нік спробував омузичнити цей маршрут. І у звучанні його оркестру можна почути і звук гудка локомотиву, і наспіви пастухів на альпійських лугах, а також красу гірських пейзажів. Ларі Нік, «Льодовий експрес». Thank you.
одного разу він спробував свої сили в інструментальних п'єсах. І досвід кінокомпозитора його не підвів. В альбомі «Wings» композиції наповнені почуттям польоту від початку до кінця. І коли їх слухаєш, то мимоволі виникають візуальні образи, інколи тривожні і драматичні, а іноді легкі, немов слухач витає над простором разом з музикою композитора. Мішель Коломб'єр, Еммануель для сопрано-саксофону з оркестром. Солістка, лауреат міжнародних конкурсів «Кибиць» Валерія.
кантата Карла Орфа «Кармина Бурана» відображає цікаву тенденцію в музиці 20-го століття. А саме інтерес до середньовіччя. Музика кантати була написана на вірші мандрівних поетів під назвою «О, Фортуна». У перекладі слова вірша звучать так. «О, доля, як місяць ти мінлива, завжди то ростеш, то убуваєш. Втручаєшся у хід життя, то робишся жорстокою, то виліковуєш. Тебе не осягнути розуму». І ці слова втілюють весь відчай людини перед драматичними подіями 20-го століття. Тому композитор підкреслив їх потужним фортом. Яскраві динамічні контрасти пронизують весь твір, роблячи цю музику найдраматичнішим твором 20-го століття. Карл Орф, «Кармина Бурана» в перекладі для духового оркестру.
Йоганн Штраус, син відомого композитора, скрипаля та диригента Йоганна Батіста Штрауса, став найвідомішим із династії віденських музикантів. Ще за життя він отримав титул «Король вальсів», концертуючи по всій Європі і зриваючи численні овації у публіки. Штраус написав понад 500 творів, серед яких і вальси, галопи, кадрилі і багато іншого того, що танцювали австрійці на балах. Твір, який зараз прозвучить, був написаний композитором, коли він повернувся до Відня з Петербургу. Про композитора миттєво поповзли чутки, що він одружився або збирається одружитися на іноземній красуні. Штраус не розгубився і висміяв цей наклеп повідомленням у гумористичному журналі «Трік Трак», а також жартівливим музичним твором з такою ж назвою. Йоганн Штраус. Полька галоп. Трік Трак. Хоча і отримали схвалення серед його колег. Перша публіка змогла познайомитися з цими творами тільки через 12 років з моменту їх створення. Це образливе непорозуміння спробували виправити композитори, які оркестрували цей твір. На сьогоднішній момент існує 19 різних варіантів перекладу картинок для оркестру.
І весь цей цикл побудований як сюїта. І кульмінаційними моментами всього твору є дві останні п'єси. В першій п'єсі Мусоргський малює казковий образ Баба-Яги з колючими хроматизмами і віртуозними пасажами, які звукоподражають її політу у ступі. І одразу, без перерви, цей твір переходить в останні богатирські ворота, де композитор використовує дуже потужні акорди саме для зображення дзвонів, які для Мусоргського мають дуже символічний та сакральний зміст. Оркестрові версії картинок з виставки подарували нове життя майже забутому усіма твору. Модест Мусоргський. Картинки з виставки. Номер 9 – Баба-Яга та номер 10 – Богатирські ворота.